Військовополонені українські моряки залишаються у слідчому ізоляторі. Меморіальна дошка Івану Сірку у французькому місті. Детальніше далі у випуску. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У слідчому ізоляторі до кінця квітня залишаться військовополонені українські моряки. Євген Семидоцький, Андрій Оприско, Роман Мокряк та Сергій Цибізов. Таке рішення Московського міського суду, який вчора розглядав скаргу сторони захисту. Про це нашим колегам з новин на першому розповів адвокат Микола Полозов, який координує роботу захисників у справі. За його словами, засідання пройшло в закритому режимі. В ходе заседания адвокаты заявляли ходатайство о приобщении копии резолюции Парламентской ассамблеи Совета Европы, в которой содержится требование о незамедлительном освобождении захваченных моряков. Это ходатайство не было удовлетворено, суд отказался приобщить копию резолюции. Нагадаємо, українські військові катери «Нікополь» і «Бердянськ» та буксир «Яни Капу» російські силовики атакували торік 25 листопада поблизу Керченської протоки. Судно йшли з Одеси в Маріуполь. У полоні опинилися 24 моряки. Троє з них були поранені. Усіх звинуватили в незаконному перетині кордону. Російський суд лишив членів екіпажів у СІЗО до кінця квітня. Моряки назвали себе військовополоненими. Миколаївець Анатолій Міронов, який понад 30 років живе у Франції, взяв участь у розробці проєкту та встановленні меморіальної дошки на честь кошового отамана Запорізької Січі Івана Сірка та українських козаків, які брали участь у визволенні міста під час 30-річної війни в 1946 році. 8 років знадобилося, аби узгодити всі документи із урядом Франції, і в жовтні 2018 року дошку закріпили на Тріумфальній арці у Дюнкерку. Анатолій Міронов приїхав до Миколаєва і розповів подробиці встановлення меморіалу. Якраз я попав на перевибори, мінялася політична ситуація во Франції, Саркозі ушов, прийшов Оланд, новий президент, ну, як слідство, потягнулись заміни в місцевій владі, як це во всьому світі, і прийшов новий молодий мер. Якраз я потрапив на перевибори. Змінювалася політична ситуація у Франції. Саркозі пішов, прийшов Оланд, новий президент. Ну, як наслідок, потягнулися зміни у місцевій владі, як це в усьому світі. Прийшов новий молодий мер. Через місяць він говорить: «Приїжджайте, є тут питання, які потрібно вирішити». Ну, я взяв козацьку раду і поїхав на другу зустріч. Друга зустріч була більш невимушеною, простою. Я йому висловив свої побажання і зачитав йому лист українських козаків з проханням встановити дошку, не дивлячись на відмову попереднього мера. Так як це пряма участь українців в битві за Дюнкерк. Все-таки 4-5 тисяч було там військ. Почали обробляти, говорити, подумали і прийшли, значить, до такого формулювання, що не козаки звільняли Дюнкерк, хоча це було так, а брали участь у звільненні Дюнкерка. Для мене важливо було, щоб дошка була встановлена. Тому я погодився на таке формулювання, що дошка встановлена в знак звільнення та участі українських козаків у звільненні Дюнкерка. Я просив встановити десь на історичному центрі, тому що там дуже багато туристів – англійців, скандинавів і так далі. Єдине залишалося з історичного центру – це ворота фортеці Дюнкерка, по якій проходили козаки разом з французькими мушкетерами. Ну, справа в тому, що ворота цієї фортеці – це 17 століття, і свердлити там щось, дути на неї не можна, плюнути тим більше. Довелося рік чекати дозволу, щоб встановити дошку. Головний мій козир був, що це 370 років звільнення Дюнкерка. 370 років на супермаркеті не повісиш. Друге питання – бронзова дошка з бронзи. Це не дошка блискуча з пластіглаза або ще чогось. Це бронзова дошка, як прийнято у Франції. Всі солідні історичні якісь знаки виготовлені з бронзи або з чогось кованого. Я з тієї позиції, щоб показати і французам, і туристам іноземним, і нашим, які приїжджають туди, що є зв'язок між історією України та історією Франції. І цей зв'язок дуже тісний. І треба його зберегти так, щоб на століття. Щоб ця дошка залишилася під захистом закону Франції. Тобто її ніхто не зніме, ніхто не пошкодить, не мають вже права, це термін. Дошка, вона 60 см на 60 см, відлита з бронзи. На ній зображений Іван Сірко на оселедочниці, так їх називали в той час, довгі такі човни.
Фінансування було з боку ордена Івана Сірка, фінансування було з боку реєстрового козацтва, фінансування було від спілки жінок України. Вони приїжджали, були в складі делегації. І, здається, якесь транспортне підприємство київське взяло участь. Вони виділили автобус, частину коштів сплатили за нього, а з боку Франції оплачував я. Думаю, це дуже корисно з точки зору відродження моральності і нашої моралі, можна так це сказати. Тому що якщо забувати все, що було позаду, хто не знає історії, не має майбутнього. Так говорять. Тому я вважаю, що цей проект дуже важливий для України. Ескіз пам'ятної дошки на честь запорожців виконав скульптор з Вінниччини Микола Крижанівський. У день відкриття меморіального знака в Дюнкерку над будівлею мерії було піднято державний прапор України. І на цьому я передаю слово у нашу ранкову студію. Наступний випуск новин дивіться рівно о 8:30. Залишайтеся на телеканалі Миколаїв.